Здесь шукаем рыбку. Камеру. Красивый. Такие больше 200 грамм. Друзі, всім привіт! Приїхали на риболовлю. Цього разу знову на карасика. Дуже зачепила ця риболовля і не хочеться ні на що інше їздити. Ніякого синця, ні білої риби, взагалі нічого. Тільки на карася і все. Тим паче ловля, це такі картузи, просто насолода. Виїхали з товаришем удвох. Поки що морозчик. Ще риболовлі такої немає. Але все ж таки сподіваємося, що в день вийде сонечко, прогріється трошки повітря і він прокльоне. Так що такі от справи. Була покльовка? Показалось, ну була, і вітром так підбиває, що думаємо, що покльовка. Тож, кажу, вітром підбиває дуже сильно. І здалеку отак дивишся, наче покльовка. І буває за цього, і зіваєш покльовку. Класно, так що основне, що ми вибрались на риболовлю, а що воно буде, побачимо. Так що не перемикайтеся, буде цікаво. Дивлюсь на такі тропиночки, на капельки, полукапельки. Гачки зовсім невеличкі, по декілька мотиликів. Зараз заправляю і продовжуємо риболовлю. Виставив вудочки. Ось тут розсверлили містечко таке. Біля кущиків. Подивилися, риби небагато. Вода постійно падає. Крига трещить, так що це не дуже погано. Ой, дуже погано для риболовлі. Звичайно, риба на місці не стоїть. Рухається дуже швидко. Побачимо, що воно буде. Людей небагато, ворощик зранку. Руслан одного вже зловив, таку невеличку. Так що такі от вудочки. Ось ця в мене тут з дуже такою ніжною оснасткою. Ух ти, прямо на камеру. Я думаю, то вітром. І застряг в кущах. О, дергається, дергається. Ну, невеличкий карасик. О, пішов, пішов, пішов. Ще камеру не встиг прицепити. Вон з палкою йде, я бачу його. Іде, іде, ось він. Перший карасик. Невеличкий зовсім. Це ж надо якраз розповідав на камеру кльону. Є один. Отут я бачу, три штучки стояли. Ось один із них і взяв. Всі вони невеличкі в цьому місці. Такий красен. Клас, перший є. Руслана покльовочка. Да, ну тут покрупніше чуть не. А не такий же. Ну, покльовка странная. Давай ховай їх, тому що зараз набігут ці ворони. Так, запускаємо.
жилочку з наживочкою. Поки що у мене лише одна працює. Все рядом луночка стоїть. Там глухо. Наживку піднімає десь 3-4 см максимум від дна. Карасик красивий, але невеличкий. Таке зароще місце. Зараз спробую на гру, може. Друзі, шукаємо рибку камерою. Аж потім виставляємося на ці місця. Поряд з тим дивимося, наскільки зароще місце, чи можна сюди закидувати мармишку. Тут зароще. Перекус невеличкий. Класно. Самий найкращий, що є. Тут животина майже немає, м'яса тут є. Це ми козельці. Чайку поп'ємо, поки не клює. Та вже бомба. Ні, поп'єрка більш-менш нормальна. Він такий жадний. Зараз я своє ще місце знайду, там цитину правій, може туди піду. Є. Туди я бачу двох. Ну такий невеликий. Ого! Невеликий. Оце свинець. Красивий. Такий більше 200 грам. Оце тут, де я їх засвітив, оце пара стояла. Оце один із них 100%.
начинается рыбалка с электричества. Да, на верху. Красавчик. Мы якраз перекусуємо трошки. Оце вже свинтус класний. Тут ківок такий, що я з 3 метрів його не бачу. Клас. Це вже наш розмір. Єсть? Ні. Ти глянь, сработало от это. Ух ты. На чего? Ну, поплевка, да, зверская. Ну, він просто ты ее уже раздраконил. Оно ж в лунке вода гуляет. Какие странные поклевки. Да ну, а зверская была. Да ты шо, лапоть классный. Ну, дошка не помещается. Ты так кипись. Ну, 250 точно есть? Точно. Может, даже 300? Под 300 грамм. Красивый. Так, вообще бомба. В руке не помещает. Ну, он зверь, он надумался клевать уже и все. Начало. Поклевочка, поклевочка. Ого, шесть дуже важкие. Ого, конкретно шесть. Сейчас легче пришло. Ух ты, можно подтянуть. Хоть бы не щучка какая-то. Стояла. Все-таки місце цікаво. Перший раз засвітити, так на цій лунці було десь з десяток, мабуть, красив. Але з поставою нічого не клюнуло. А там, де клюнуло, там один чи два було. Ось такі справи. Продовжуємо. Здалеку подивився. Отут гущавина конкретно. Ай. О, гуляє, гуляє він там. А що все? О, пішов, пішов. Пішов, пішов. Знов щось застряг. Так красиво. Я думав, то вітром гуляє, гуляє. Там дивлюсь, тик, і стоїть. О, пішов. Знов щось. Ай, застряв. Прям на лозині гойдається. Ай. Друзі, тягнув. Йолки невеличкі зовсім. А як він тягав? Мабуть, що з лозою був. Мені здалося, там такий гарний бицик. Там невеличкі зовсім. Що саме найменше за сьогодні. Витягнув його нарешті. Ну, огонь. Клас. Поклевочка, друзі. Єсть. Ух. Гарний карась, але завів. Не можу провести його. Спочатку думав, що мені здалося. Ну, зараз, тут такі хащі. І карасі тут, звісно. Ух ти, як тяне. Добренний карась. Ну, як його це витягнути? О, пішов, пішов, пішов. Знову зачепився за щось. Що це за біда така? Ну, гарний карасик був б. О, наче є ще. Не бачу його там. Де він там сів? Ага, бачу його. Дуже глибоко зачепився. Дуже глибоко.
невеличкий. Я ще думав, що більше. О, пішов, пішов. Нарешті. Хороший, хороший. Відірвався в самий останній момент. Тут такий красавчик. Так що з реакцією поки що в мене все нормально. Запускаю іншу утку. Хащі тут такі конкретні. Але і рибка стоїть. Ось не можна пробитися. Мабуть, що цю лунку придеться перебурювати, бо да, неможливо пробитися. Чіпляється за хащі. Рибку постійно шукаємо, бо вона змінює своє місце. Розташування тут побула, вже втекла в інше місце, тому постійно світим. Тут друзі, є спакльовка. Ой, невеличкий. Жаль, не зняв покльовку камеру, що зразу не впіщилася. Невеличкий тут. Тут бачили ми штук 4, один такий. Не один, а штук 2 таких дуже крупних. Вже грам по 300. Це такий маленький. Покльовка красива. Які вони тузики. Це якісь такі не круглі, продовгувати. Але красивий дуже. Клас. Що, друзі, стою. Вже десь, може, з годину кльову немає. Ні одної покльовки не за цей час не було. Я постійно перекидаюсь. Красики взагалі на одному місці ніде не стоять. Скрізь вони такі сквозняком проходять. Такого зловити дуже-дуже важко. Ось там коридорчик є, ось це тут я знайшов. Проходять підсумки гарні. Але чогось поки що поклювати не було. Вітер розпочався дуже сильний. Ну що, ще посидимо? Зараз перевіряю ті місця, де зранку карась був. Я тут підловив трошки. Зараз взагалі немає нічого. Тобто він зранку тут покрутився трошки і все. Взагалі. Красики зранку. Зараз взагалі ні одного, скільки пройшов лунок, ні одного.
раз, які вони швидко переміщуються, кормляться зранку в одному місці, потім в день в іншому, на вечір ще в іншому. Покльовочка. А я ходжу, шукаю кращої долі. Давай, давай, давай. Зачепився. Знову зачепився. Невеликий карасик. Я вже знайшов хороше місце. Стоять вони там. Ти глянь. Ще бодається, але не можу протягнути через лозу. Там штук 5-6 на кожній ломці. Такі гарні карасики. Вже залишилось, може, хвилин 20 перебалить. Не можу вивезти його. Тут класна теж лунка. О, пішов, пішов. Ні. Ось пішов, він пішов. Тут теж бачу таке скупчення непогане. О, пішов. О, нарешті. О, так гарний карасик. Гарний. Прийшов, а... Мабуть, що бачили, ківок торчить. Ну, закопнув далеко дуже. Ось такий бесик. Ой. Приємно. Друзі, міряв глибину тільки що. Думаю, щось не може її зловити, ту глибину. Ось вона. Ось такі невеличкі, правда? Це на новому місці я перейшов. Свіжа луночка. Приємно. Гарне тут місце. На жаль, воно було зайняте днем. Би сісти, бо карасиків тут дуже багато і вони тут постійно крутяться. Я зараз, мабуть, точку цю в телефон заб'ю. Ех, Руслана, поклевка. Ох, красавец. Пошел вниз, ты что, ты казав, уже брать ничего не буде. По что солнце вышло? По басик. Красавец. Я только что там смотрел, он один плавал. Да? Да. Напоследок. Ух ты, какой в руке не удержишься. Класс, красивый. Он как заглатывается. Я смотрю, поднятый уже. Это из-за солнца. Вышло солнце. Просто было еще 13. Руслана Улон. О, какие они красивые. Классно. Ты не будешь их фотать? Я думаю. Ну, ты это самый большой или нет? Ну такий такой, не надо і далі там. Красивий. От, от такий же. От я теж не бачу. От, це такий круглий. Ну красавця. Так, сьогодні такі розміри хороші. Шикарно. Друзі, закінчилась наша риболовля. Зараз ми вже збираємося і їдемо додому. Ось мій улов, що мені вдалося зловити за сьогоднішній день. Такі досить непогані карасики. Не крупних немає цього разу, на жаль, але ось такі бецики є. 200, може більше трошки. Ось такі. Руслан краще відловився. Він вчасно перейшов на те місце, де такі вже крупніші клюють. І не прогадав. Я бігав, обловлював ті місця, де частіше клює, і він невеличкий там. А потім, коли почав крупніше шукати, то мені не вдалося їх знайти. Тобто ми бачили їх на камеру, але вони не клювали. От такі от справи. В цілому риболовля, я думаю, вдалась. Тому що ми досить на такий пасивний, пасивна риба була, досить непогано відловились. Колеги, які недалеко від мене рибалили, казали, що і одного, хтось двоє ловив. Хтось досить погано відловились. Ловили, я бачив, і плітки, і окуню. Ну, така нам дрібнота там. Взагалі не цікава така риболовля, коли карась клює такі просто картузи. Такі справи. Я вважаю, що риболовля вдалась. Задоволення отримали, свіжим повітрям подихали.
І вже будуємо плани на наступний виїзд. А друзі, вам якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і до нових зустрічей. Пока-пока.